Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку» новини. Цієї доби лікарі швидкої в області 451 раз виїжджали на виклики, у Тернополі – 165 разів. За ніч в обласному центрі було 76 викликів. До медзакладів карети швидкої відвезли 27 людей. Надзвичайних випадків цієї ночі не було. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Ляськовець. Сьогодні о 10:30 на театральному майдані роздадуть сотню запрошень на безкоштовне обстеження у мамолога, повідомила нам голова правління по реабілітації жінок-інвалідів Донна Марія Линда. Обстеження можна пройти у будь-який зручний час у Тернопільському обласному онкодиспансері. Зазначу, захід присвячений Всеукраїнському дню боротьби із захворюванням на рак молочної залози, який відзначають 20 жовтня. Акцію в Тернополі проводять із 2010 року. П'ятдесят кілометрів доріг Тернопільщини перевірили представники моніторингової групи від громадської організації «Нівроку». Про це вчора повідомив її керівник Іван Марчук. За його словами, громадська організація «Нівроку» бере участь у проєкті «Моніторинг прозорості та доброчесності проведення ремонтів доріг в Тернопільській області», який здійснюється згідно з програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії. До моніторингової групи задіяно 5 фахівців. Це два фахівця, які пройшли навчання по моніторингу самих доріг, це також фахівці з дослідження в електронних системах Прозоро і ЄДАТА. Ми виїжджаємо на дорогу, практично двоє людей, які пройшли на навчання, йдуть по дорозі, дивляться на недоліки, які, на нашу думку, ми бачимо. Ми їх фіксуємо, фотографуємо і потім передаємо до кожної області закріплений інженер, спеціаліст, куратор, якому ми передаємо потім результати нашого моніторингу для затвердження, опрацювання. І якщо є якісь питання, ми до нього звертаємося. Найбільше зауважень, в принципі, було це до того участка в районі Солов'ячів цієї дороги М-09, Тернопіль-Віврава-Руська, де зробили неякісне поверхневу обробку, де якраз було найбільше зауважень і від водіїв, тому що там просто було неякісно виконання роботи, на думку інженера, який був закріплений за групою. Зазначу, моніторинг доріг розпочався 25 вересня і триватиме до 20 листопада. За цей період на Тернопільщині планують перевірити 30% доріг державного значення і 80% місцевого значення, які відремонтували у період з 2016 року по серпень 2018. А це понад 100 кілометрів. Результат перевірок оприлюднять після завершення моніторингу, повідомив керівник проєкту громадської організації «Нівроку» Іван Марчук. У мене все. Із наступним випуском новин чекатиму вас уже о 8:00.